Сухе, солодке, червоне, біле та рожеве. Вина на фестивалі «Сакура Вайн», як завжди, на всі смаки. І не тільки з виноградом. Божина, смородина і таким чином надається такий вкусовий смак на любителя. Чорний принц, він теж завоював популярність, тому що у нього вкусові якості, такий підбор солодкий. Відповідно, там є декілька сортів вина, він і купажний йде. Винороби розповідають про особливості напою, хизуються новими рецептами. Чуваєте той пряні нотки? Нотки воно сухе. Але завдяки своєму аромату, смаковим якостям, воно вже більш ніжніше буде. А туристи смакують, діляться враженнями. Дуже свіже. Ми перед цим попробували з грейпфруктом, тут просто був смак цього фрукта. Але з виноградом. Це на порівняння було трошки свіжіше. Я взагалі люблю сухі вина. Дуже смачно, дуже багатий аромат. Сподобалось вже. У совиному гнізді цьогоріч яблуко ніде впасти. Покуштувати хмільного закарпатського приїхали туристи звідусіль. Роджер із Шотландії впевнено заявляє, вино в Україні нічим не гірше за французьке. Я люблю сухе вино, зазвичай вдома купую чилійські або французькі вина. І для мене це вино, яке я скуштував тут, нічим не гірше від звичних мені вин. Я маю друзів в Ужгороді, щороку сюди приїжджаю. Тут чудово, дуже гарно, приємні люди. Навіть погода радує. На фестивалі зібралося з півсотні виноробів, однак приїхали не тільки з Закарпаття, а й з усієї України. Закарпатці хизуються духмяними сортами з гір, а от винороби з Миколаєва переконують, виноград найкращий біля моря. Чим плюс нас, ми працюємо на собственному винограді, у нас порядка 2000 гектарів виноградників, собственних виноградників. Вони знаходяться возле Чорного моря, Тирігульського лиману, в такій от балці. Там дуже багато такі сквозняки, вітра гуляють. Все найкраще, що є у нас, ми приїхали к вам в Закарпаття. Самі ж туристи зазначають, вибір є. Радує і організація фестивалю. Дуже цікаво, дуже круто, що приїхало із багатьох регіонів України, щоб бачила Артемівськ, от із Коблєва приїхали. Ну, це дуже-дуже круто. На цьогорічному фестивалі вже не знайдеш вина в пластикових пляшках. Винороби підготували спеціальні брендові пляшки. Виноробство в Україні було там до законів і після законів. Зараз ці винороби там на етапі дістають ліцензії на виноробство, садяться виноградники. І я думаю, що скоро, коли винороби будуть продавати в наших магазинах вино, виникне дуже здорова конкуренція і вино наше буде сміло і впевнено конкурувати з чилійськими, італійськими, французькими. Вино дуже якісне. Однак, яке вино без сиру? Майже 20 видів закуски привіз з собою сировар Олексій Сперечина. Пармезан, сир з горіхами, перцем та навіть голубий сир. Я взагалі дуже полюбляю експериментувати з кольорами. Для того, щоб досягнути цього синього кольору, я використовую синій тайський чай, який має назву анчан. Це така висушена синя квітка, яка, до речі, схожа на волошку. Зелений, до речі, ми використовуємо зелений чай, але не звичайний зелений чай, який ми звикли вживати в їжу, а зелений молочний чай, який дає насичений зелений колір уже під час заварювання. Цей наш сир звичайний фасуємо в баночку, заливаємо олією, додаємо сушений томат, сушену паприку, сушену аджику. Варто зазначити, Сакура Вайн цьогоріч відбувся в Ужгороді вже втретє.